Конституція – це основний закон нашої держави. Це правова основа України. 28 червня 1996 року, після розгляду, який тривав весь день і всю ніч, без перерв, 315 депутатів проголосували «за». Мене звати Мирослав Височанський, і це програма «Манускрипт». Конституція 96-го року є основою сучасного українського законодавства. Але це далеко не перша Конституція України. Чи можна вважати Конституцію Пилипа Орлика першою у світі? Значення Конституції УНР, якій так і не судилось запрацювати. Радянські імітації правової держави та шлях сучасного основного закону. Про це ми поговоримо з Андрієм Магерою. Це юрист та колишній заступник голови Центральної виборчої комісії, експерт конституційного права Центру політико-правових реформ. Пане Андрію, вітання вам. Вітаю вас також. Ну, дійсно, дивлячись на українців, які там дуже часто в соцмережах, чи, в принципі, в якихось сайтах, ми говоримо про те, що Конституція Пилипа Орлика – це перша конституція у світі. 1710 рік, Бендери, Пилип Орлик з козаками приймає цей закон. Чи дійсно так? Чи дійсно можна назвати цей документ першою конституцією у світі? І чи можна, в принципі, назвати Конституцію Пилипа Орлика конституцією у сучасному для нас розумінні і баченні? Нас деколи полюбляють говорити про те, що це була дійсно перша конституція в Україні, в світі, що такий документ прогресивний, що вона давніша французькою, американською, польською. Але разом з тим, якщо вже так відверто і більш об'єктивно подивитися на це питання, так, це був досить прогресивний документ того часу, це був документ про розподіл фактично обов'язків, про організацію життя козацької держави, але разом з тим нам не треба забувати і про те, що в повноцінному сенсі цього слова, мабуть, все ж таки це не була конституція. Але, знову ж таки, нам треба пам'ятати про те, що до першої конституції такого світового рівня, це кінець 18 століття, це Франція, це Польща, це Сполучені Штати Америки. Дійсно, це ми можемо говорити про них як перші конституційні акти от такого характеру. А загалом слово «конституція» воно дуже давнє. Воно з'явилося ще з часів стародавнього Риму, там конституції видавали імператори, тобто це були такі акти. І вони теж тоді згадували. Зрозуміло, що за формою вони були в конституції, а за змістом – ні. За змістом вони мали дещо інше наповнення. Але якщо дивитися так дійсно, то українські землі, як не крути, все одно вони були під дією першої європейської конституції, тому що польська конституція 91-го року, вона діяла на території українського правобережжя, тобто вона почала працювати в нас тут. Тобто можна сказати, що українці жили під першою конституцією Європи, навіть якщо не враховувати конституцію Пилипа Орлика. Так, але разом з тим ми також повинні пам'ятати про те, що це фактично був уже такий... Агонія Речі Посполитої. Агонія, так. Власне, хотів це сказати слово. Агонія Речі Посполитої, коли вона вже йшла до свого логічного завершення, 1793 вже рік, 95 вже, і Річ Посполита була розділена фактично між трьома державами, могутніми державами-сусідами. Проте значення польської конституції залишається досі, і Польща, і, зокрема, юридична спільнота Польщі дуже цінує цей документ. Щодо нього пишуться багато різних монографій, різних статей, обговорень, заходи присвячуються Дню Конституції. Навіть Державне свято, День Конституції, вони теж відзначають на державному рівні досі. Ну, якщо дивитися так в глибину вже української історії, до української конституції, яка з'явилася в нас в 18-му році, тобто з Орлика ми так з століття 18-го перестрибуємо одразу на початок 20-го, 1918 рік, і Українська Центральна Рада, знаєте, трошки є така паралель з сучасною Україною, тому що сучасна Україна дуже довгий період часу не могла прийняти конституцію, так само УНР. В березні створена, і через рік вона приймає конституцію. Але приймає її в який день? В той самий день, коли фактично Скоропадський робить переворот, і конституція ця по великому рахунку так і не вступає в дію. Але наскільки ця конституція була демократичною? Наскільки якісь основи, можливо, якісь ідеї з тої конституції 18-го року у Української Народної Республіки переросли, перейшли до нас, в сучасну Україну? Дійсно, конституція в часи Української Народної Республіки була ухвалена досить пізно.
Ви правильно сказали, що майже рік часу минув і часу утворення Української Центральної Ради. Чому так сталося? Ну, з одної простої причини, такої найважливішої причини. Через те, що абсолютна більшість політиків, які війшли до складу Української Центральної Ради, і загалом більшість українських політиків того часу, вони так далеко не заглядали. Вони, наприклад, на той час не бачили Україну як незалежну державу. Максимум їхніх сподівань, їхніх мрій, це була автономія у складі якоїсь нової Росії, нової федеративної Росії. Десь вони собі так уявляли, до кінця розуміючи, що це має бути. Тому досить тривала еволюція, вона відбувалася і в головах цих людей, і якщо прослідкувати теж документи, які йшли, тому ми дійшли до квітня місяця, де дійсно була ухвалена Конституція УНР. На той час вона дійсно була дуже демократичною, вона гарантувала багато громадянських прав і свобод. Національні меншини дуже серйозно так опікувалися. Навіть Міністерство у справах меншин було при уряді передбачено. І якщо брати за формою правління, то ми би швидше, з точки зору сьогоднішнього дня, її б кваліфікували як парламентську республіку. Дехто от каже, що тоді був президент Української Народної Республіки, перший президент України Михайло Грушевський. Це не зовсім так. Він був президентом Української Центральної Ради і не був президентом Спікером в УНР. сучасному розумінні. Десь приблизно як голова Верховної Ради, з усієї поваги до Михайла Сергійовича Грушевського, ну і разом з тим визнаючи і об'єктивно визнаючи його багато помилок, але все ж таки треба говорити про те, що першим президентом України. Перший президент України з'явився тільки в часи новітньої незалежності України. Сьогодні ми говоримо про історію української конституції, в якій 15 розділів, але 15-й має цифру 14. Чому так? Пишіть в коментарях. А от дивитися на те, як діяли тоді більшовики, тобто як вони працювали. Вони в січні 19-го року створюють радянську Україну, а вже в березні 19-го року проводять цей третій всеукраїнський з'їзд ради, на ньому приймають конституцію першої радянської України. Тобто буквально там 2 місяці і конституція вже готова. Надалі вони там регулярно їх приймали в 25-му році, в 37-му році, в 78-му році. Тобто конституції приймалися. І ці конституції фактично були, можна сказати, такою імітацією тої демократії. Наскільки радянські конституції України, вони реально були конституціями? Наскільки вони мали правову базу в Україні в той час, в радянський час? Я буквально на кілька хвилин згадаю про те, що в часи гетьмана Павла Скоропадського існував закон про тимчасовий державний устрій цієї гетьманської держави. Це теж був правообраз Конституції, він був своєрідний, але ми все ж таки можемо це вважати Конституцією. Так само, як і в ЗУНР так тимчасовий... само була. 13 Так, листопада такий. Української Народної Республіки, там теж була своєрідна тимчасова Конституція, яка функціонувала. І якщо ми візьмемо Карпатську Україну, була теж спроба налагодити державний механізм, але він, звісно, це був дуже короткочасний період часу, тому навряд чи ми можемо настільки там глибоко зануритися в ці питання і їх розвивати. Що стосується радянської України, то їх було всього 4 радянські конституції 1919 року. До речі, вона була написана чомусь саме російською мовою, її вже перекладали на українську. Оригінальний текст був саме російською мовою. Це така була конституція класової боротьби, революції, ще от вона відображала всі ці моменти. Друга конституція 29-го року, вона теж мала, очевидно, класовий характер. Це була боротьба така нещадна з цими куркулями, з різними там ворогами, з буржуазією, поміщиками і тому подібне. І вона знайшла своє відображення в цьому тексті. 1937 рік, третя конституція, характеризується тим, що тоді з'явилася вперше Верховна Рада як орган вищий орган державної влади, вони його так записали, бо перед цим це був з'їзд депутатів різних там рівнів, всеукраїнський з'їзд і центральний виконавчий комітет, два таких вищих державних органи були. А з 37-го року з'явилася Верховна Рада Української РСР. І вже остання радянська конституція, це була конституція 1978 року, як її тоді конституювали, це конституція розвиненого соціалізму, народної демократії, там загальнонародної держави робітників, селян, інтелігенції. Ось так її приблизно озвучували. І
Це була своєрідна калька на вищі органи влади Союзу РСР за зразком Верховна Рада, Ради міністрів, Президія Верховної Ради. І, звісно, не було ніякого місцевого самоврядування. Це все були одержавлені органи влади під керівною і спрямовуючою діяльністю комуністичної партії Радянського Союзу з так званою статтею 6, От, яка була власне, і от ви згадали цю статтю 6, керівну і спрямовуючу роль, її скасували аж в 90-му році, цю статтю. Але дуже такий цікавий момент, дуже гарно і дуже вигідно прописати в Конституції, що правити має тільки радянська комуністична партія, тобто тільки комуністична партія. І відповідно, якщо якась інша партія якимось чином потрапляє фактично до влади, то що вона робить? Порушує Конституцію. Це значить незаконно, значить вона не має права це робити. Якщо би так сталося, хоча в Радянському Союзі таке було неможливо, але навіть таким чином вони себе перестрахували. Фактично тоді всі партії були заборонені, всі інші, Не крім існувало їх. І вона би навіть не могла бути допущена до виборів, навіть почнемо з цього. Не то, що вона могла би когось провести до Верховної Ради, просто на етапі реєстрації цього б не сталося. Тому ми можемо говорити про Конституцію 78-го року як таку перехідну. Чому перехідну? Тому що вона існувала протягом 5 років після проголошення незалежності України у 1991 році. Хтось відносить до документів конституційного характеру декларацію про державний суверенітет України 90-го року. Проте я б, очевидно, її такою не називав. По-перше, це був декларативний документ, документ про наміри, по-друге, союзної республіки. Але разом з тим нівелювати роль декларації теж не можна. Чому? Тому що завдяки цій декларації поприймались багато законів. Про економічну самостійність України, про зміни до Конституції 78-го року, багато моментів. Залишилися служити українські хлопці на території України, а не десь по кутках Радянського Союзу. Тобто вона мала прогресивний характер. І якщо ми будемо говорити про дальший період, то безумовно до Конституції, до своєрідної малої Конституції, треба віднести Конституційний договір 1995 року. Її ще називають малу Конституцію, так, дуже часто. І саме цей документ, він фактично зруйнував радянську владу, радянську побудову влади і десь спрямував Україну в таке більш правове русло, в русло досягнень європейської світової правової думки. Це дуже важливо. Тобто принцип розподілу влади вже якийсь почав з'являтися. Там були такі зародки президентської республіки, насправді, в цьому конституційному договорі, попри те, що існувала посада прем'єр-міністра, що цікаво. Проте президент не міг розпускати Верховну Раду. Це теж от класична ознака президентської республіки. І, очевидно, перейдемо вже до 96-го року. От, власне, стосовно 96-го року, бо 91-й, 96-й рік, оце така лінія тере. В нас діє стара Конституція 78-го року. І, відповідно, ми остання з радянських республік, яка приймає нову Конституцію 96-му. В нас, беремо Латвію, Литву, Естонію, в них 92-й рік одразу вже є своя конституція. Білорусь 94-й рік, там беремо Грузію 95-й рік, Росія навіть 93-й рік, в них є своя конституція. В нас 96-й рік. Що робила у 5 років українська еліта? Українські політичні сили, які не могли ніяк домовитись. Тобто вони розуміли значення, я так собі уявляю, оцього документу, конституції як основного закону, але 5 років вони з ним затягували. Чому так сталося? Щодо інших колишніх союзних республік, то цікавий момент. Латвія, Естонія, вони відновили конституції попередні, які були. Вони тим самим дали зрозуміти, що вони повертаються до своєї держави, відбувається деокупація. Вони повертаються до свого громадянства і так далі. Тобто це був такий очевидний натяк. Литва приймала вже нову конституцію, згодом і Латвія, і Естонія і так далі. Але якщо ми говоримо про Україну, дійсно, ви маєте рацію. Україна останньою ухвалила свою нову конституцію, конституцію незалежної держави. Чому так сталося? По-перше, перше скликання парламенту, очевидно, його потенціалу вистачило на те, щоб ухвалити акт проголошення незалежності, за що ми їм, звісно, дуже вдячні за незалежність. І перші закони, які почали формуватися, наприклад, Збройні сили України, Національна гвардія на той час, закон про державний кордон, закон про громадянство, вони це зробили. А ось на Конституції вони вже, на жаль, не спромоглися. Друге скликання парламенту, проблема була в тому, що близько 100 депутатів із 450 не могли ніяк обрати через
виборчу систему, двотурову виборчу систему, яка передбачала обов'язкову явку виборців, певний відсоток. У нас була величезна кількість округів, де не було депутатів, вакансії депутатські. І це теж певною мірою дуже серйозно гальмувало. Проте сильна політична воля президента тодішнього Леоніда Кучма, який пригрозив винести питання на референдум і ухвалити Конституцію на референдумі, це якимось чином мотивувало Верховну Раду все ж таки попрацювати і день, і вночі, і вони вийшли на, як на мене, досить хороший документ за цих обставин. Дивіться, а от якщо не стосовно... говорити, ідеальний документ як для цих обставин, які були, навряд чи тоді можна було б щось краще ухвалити. От стосовно того, ви сказали, президент Кучма пригрозив. Тобто Кучма і Мороз, в них були тоді таке протистояння. Мороз – голова Верховної Ради України, президент Кучма, який до кінця такі повноваження не має визначених, тому що президент є, а прописано в Конституції президента в радянській, звичайно, не було. І треба було якось визначити відношення між ними і Верховною Радою. То Кучма більше все-таки стимулював прийняття Конституції, чи шантажував оцим конституційним договором попереднім, відповідно, референдумом, який вже був запланований, але так і не відбувся? Попри те, що в радянській Конституції 78-го року згодом була доповнена глава про президента України, але ці положення Конституції 78-го року були настільки суперечливі, що важко було зрозуміти, де починаються повноваження одного органу, де закінчується іншого органу. І плюс повновладдя Верховної Ради, яка втручалася постійно в повноваження то президента, то уряду. Як можна охарактеризувати дії президента Кучми? Ну, хтось це називає шантаж, хтось стимулювання. Я би все ж таки би визначив, як на той момент, позитивний характер цього стимулювання, через що? Через те, що депутати зрозуміли, або вони зроблять це самі у стінах парламенту, або на референдум буде винесений той проект, який буде досить з посиленими повноваженнями президента, і буде гірша ситуація. Тобто багато хто з цих депутатів, наприклад, комуністів, деякі комуністи, близько 30 з них, проголосували за Конституцію, нагадаю. І вони, очевидно, міркували такими моментами, тому що той же Мороз, тодішній голова Верховної Ради, що краще таку Конституцію ухвалити, нехай там вже не буде радянської влади, нехай цього всього не буде, що було в минулому, але не ту, яку ухвалять на референдум. І цей, бачите, варіант, ця поведінка, ця тактика з боку президента Кучми, вона спрацювала і спрацювала ефективно, на мою думку. Ви говорили про Конституцію УНР 18-го року, про те, що в цій Конституції дуже було багато уваги приділено національним меншинам. І коли ми візьмемо Конституцію 96-го року і питання Криму, там фактично в цих проєктах Конституції до ночі оцієї конституційної не було згадки про Автономну Республіку Крим. Там були якісь інші термінології. І коли все-таки Крим отримав Автономну Республіку, це фактично зробило в плані територіальному, а не національному. Це так якби трошки відсунуло кримських татар, яким вже дали, наприклад, статус корінного населення власне України, але тільки після 2014 року, а дозволило фактично в майбутньому створити тут такі сепаратистські передумови, бо даючи Криму автономну республіку, хоча інші регіони такого не мали. Дійсно, коли ухвалювалась Конституція 96-го року, то варто нагадати, що розділ про автономну республіку Крим, він йшов в пакеті, нерозривному пакеті зі статтею про державні символи, синьо-жовтий прапор, тризуб, гімн ще не вмерла Україна і єдиний статус державної мови української. Тільки за таких умов було віднайдено консенсус, чому Конституція могла бути прийнята за цих умов. До речі, Автономна Республіка Крим і взагалі автономія в Криму, вона дуже цікаво була утворена. Коли в 91-му році Верховна Рада України прийняла закон про дослівно відновлення Кримської АРСР, то за тодішню Конституцію Союзу РСР затвердження утворення автономних республік у складі союзних республік мало відбуватися на рівні Союзу РСР шляхом внесення змін до Конституції Союзу РСР. І ніколи до Конституції СРСР ці зміни відносно автономії в Криму не були ухвалені. Тобто процес утворення автономії в Криму не було завершено в часи Радянського Союзу. Фактично шлях, тільки, як це не парадоксально, тільки у зв'язку з проголошенням незалежності України з'явилася і легально, і фактично автономія в Криму. І те, що вона була адміністративно-територіальна, на жаль, це був великий недолік. Тепер очевидно стає, що цю конституцію треба перетворювати на національну
автономію корінних народів Криму: кримських татар, караїмів і кримчаків. Україна повинна повернути їм цей борг. Хоча змінити конституцію не так легко, для цього потрібно від 2/3 до 3/4 голосів парламенту, але її впродовж незалежності змінювали не один раз і не один президент. Сучасний варіант основного закону трішки відрізняється від редакції 96-го року, але все одно залишається основою законодавчої бази України. Мене звати Мирослав Височанський, це канал «Манускрипт». Ми сьогодні говорили про історію української конституції, а спілкувались ми з нашим гостем. Це Андрій Магера, юрист, колишній заступник голови Центральної виборчої комісії, експерт конституційного права Центру політико-правових реформ. Нагадаю тільки, що на нашому каналі багато відео з історії України. Тому не забудьте підписатись, прокоментувати відео та поставити лайк.